Як правильно знімати та виводити гроші з ФОПа, щоб не було проблем ані з фінансовим моніторингом, ані з податковою? У відео зібрав для вас вкрай важливі поради, тому обов'язково додивляйтесь до кінця. Разом зі всім розберемось. Ну і звичайно розповім, а як же знімати гроші, щоб не платити комісію. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з восьми професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишись на мій канал, щоб не пропустити корисні ролики. Контакти для звернення до мене за платними послугами. Знадати зверху на відео. Найперше, що потрібно знати, згідно з 165136 податкового кодексу, визначено, що сума доходу фізичної особи підприємця, з якого сплачено єдиний податок згідно із спрощеною системою оподаткування, не підлягає додатковому оподаткуванню. Тобто, якщо ФОП перекидає сам собі кошти на особисту карту чи просто знімає кошти з рахунку в готівку, згідно цієї норми закону додатковий податок фізична особа платити не потрібно. Проте це правило поширюється тільки на оплату самому собі. Якщо перекидаєте кошти будь-якій іншій особі, в тому числі дружині чи другу, податок платити потрібно. Казана мною норма дає умовну можливість знімати будь-яку суму коштів з рахунку в будь-який спосіб і не платити податок, але до цієї норми діють правила фінансового моніторингу. Примірні правила фінансового моніторингу, які затверджені держфінмоніторингом, встановлюють три ключові моменти. По-перше, якщо клієнт фінансової організації чи банку здійснює спробу перевищити встановлену законодавством граничну суму розрахунку готівкою, це перша підстава для того, щоб провести фінансовий моніторинг цієї особи. По-друге, якщо у клієнта банку чи фінансової організації є істотне збільшення, а саме уточнюється, що на 100 тисяч гривень і більше протягом одного місяця залишку на рахунок. Який регулярно знімається готівкою через касу клієнтом або представником цього клієнта, це теж підстава провести фінмоніторинг. Ну і по третє, якщо відбувається регулярне отримання з рахунку коштів готівкою, що надходять у безготівковому вигляді. Це теж насправді підстава для фінмоніторингу. З'ясувати, чому взагалі так відбувається, але встановлюється виняток для зняття готівки із зарплатної карти, стипендії, пенсії чи соціальних виплат. Якщо ви їх знімаєте в готівку, фінмоніторинг не відбувається. Отже, у нас є три правила, в межах яких може відбутися фінмоніторинг банку. Якщо ви знімаєте готівку з рахунку, давайте кожне із цих правил детальніше. Прокоментую правило перше: якщо клієнт намагається перевищити встановлену суму законодавством граничного розрахунку в готівці, право в тому, що нацбанк у постанові 148 дозволив ФОПам між собою розраховуватися в день не більше ніж на 10 тисяч гривень готівкою. Ви можете розрахуватися із трьома ФОПами по 10 тисяч, але з одним в день не можна перевищувати 10 тисяч гривень готівкових розрахунків. Також фізичні особи не можуть здійснювати оплату за товар у готівці на суму понад 50 тисяч гривень. Тому, якщо ви, наприклад, регулярно щомісяця знімаєте 200, 300, 400 тисяч гривень в готівці, в банку рано чи пізно однозначно виникне підозра та питання. Чому ви порушуєте ліміт розрахунків готівкою, ну і на підставі того проведеться фінмоніторинг. З практики точно можу сказати, що коли вам потрібно багато розраховуватися готівкою, треба збирати накладні від постачальників, де видно, що ви багато їм сплачуєте саме у готівці, і на одну накладну це до 10 тисяч гривень на день. Ці всі накладні збирати та передавати банку як аргументацію для підвищення лімітів зняття готівки, і тоді проблем із фінмоніторингом у вас не буде. А якщо будуть, ви зможете їх Вирішити наступні два правила охопимо разом, а саме регулярне зняття готівкових коштів, які отримуються безготівково на рахунок, а також збільшення суми зняття готівки на 100 тисяч гривень і більше за один місяць, ніж це було зазвичай. Справа в тому, що є велика кількість схем, коли гроші виводяться на ФОП від компаній. З метою мінімізації оподаткування. Потім ці ФОПи знімають гроші в готівку, і це називається обнал готівки. тобто обготівкування тих коштів, які вивели з компанії. Банки намагаються це виловлювати. Тому якщо вам приходять гроші безготівково і ви багато їх знімаєте в готівку, саме ви попадаєте під ризику цього обготівкування, обналу і вас може банк перевіряти. В практики, щоб таких проблем не було, можу дати серію порад. По-перше, старайтесь робити з картки чи рахунку ФОПа реальні витрати, тобто купуйте щось в магазині. На заправці закуповуйте товар по перерахунку або купуйте щось в інтернеті. Робіть хоч якісь витрати з ключа карти чи рахунку ФОП. По-друге, старайтесь знімати в готівку не більше, ніж 50% з тих грошей, які вам надходять у безготівці. Я розумію, що це не завжди буде вдаватися, це таке ідеальне правило, але плюс-мінус, хоча б цього ліміту, цієї межі потрібно дотримуватись, щоб у вас не було проблем. Ну і по третє, знімайте кошти з рахунку ФОПа на карту фізособи. Розміщуйте кошти хоча б на мінімальний короткостроковий депозит, і потім вже знімайте кошти з депозиту. По-перше, у вас за зняття коштів з депозиту не буде комісії. Ну і по-друге, для банку це буде виглядати менш підозріло. Давайте все ж обговоримо всі способи, якими можна знімати кошти з рахунку ФОПа. По-перше, ми з вами обговорили, що ви можете знімати готівку. Зняти готівку можна як в банкоматі, так і в касі банку. Також ви можете перекинути гроші на себе, як на фізособу, на свій особистий рахунок чи свою карту. Як в тому ж банку, так і в іншому банку. Ви можете ці гроші переказувати як по номеру картки, так і по iBan реквізитах І до речі, коли переказуєте по iBan реквізитах зазвичай менша комісія, або її взагалі немає, або вона якась мінімальна. Ну і також ви можете оплачувати коштами з рахунку ФОП всюди, де вам зручно. Це можна робити як із рахунку, так і з ключ-карти. Також ФОП має право оплачувати за товари чи послуги закордонним компаніям, але для цього треба пред'явити договір. Він дозволить вам. Закупити валюту, і тоді банк проведе вам свіфт-переказ за кордон. Також я б наполегливо рекомендував, коли скидаєте кошти зі свого рахунку ФОП на свої інші рахунки. Завжди у призначенні платежу пишіть переказ коштів з ФОП. Після сплати податків. Якщо цього не було, невелика проблема, але для перестрахування ніколи не буде зайвим. Коли ФОП отримує гроші у валюті з за кордону, станом на зараз через воєнні обмеження, цю валюту ви не можете зняти. Обов'язково треба продати валюту в гривню по курсу, який пропонує банк, і знімати можна тільки потім вже в гривні. Серед плюсів є те, що ви не зобов'язані продавати валюту одразу, як тільки отримали, а можете почекати вигідного вам курсу. Також, якщо ви знаходитесь за кордоном, ви з ключа карти вільно можете знімати гроші в іноземному банкоматі зразу у валюті. Додам, що також існує практика отримання готівки у валюті на кожен день відрядження до 80 євро в день. За цим можна звернутися із заявою в банк, проте банк потім може вимагати докази поїздки у відрядження. До речі, я сколаборувався із Монобанком, і вони розповідають, що статистично бачать, що чомусь мало людей платить з ключ-карти напряму, а багато перекидають на рахунок фізособи і далі роблять оплати з карти фізособи. Насправді ні законодавство не забороняє робити оплати з ключ-карти ФОП. Я спеціально на собі вже багато років експериментую і роблю оплати тільки з ключ-карти ФОП, і не бачу з цим жодних проблем. А також монобанк провів своє дослідження законодавства і підтверджує, що ФОПи можуть напряму робити оплати з ключ-карти ФОПа. І жодних проблем з цим не буде ні з підмоніторингом, ні з податковою. Також ще хочу задіти таку тему, як оплата з ключ-карти ФОПа за товар в іноземних інтернет-магазинах типу eBay, Amazon чи AliExpress. Так, такі купівлі ви робити можете без проблем з ключ-карти, але зверніть увагу, що жодних первинних документів ви не отримаєте, і квитанція банку не буде первинним документом, а лише підтверджує оплату. Тому купити товар для себе без проблем, купити товар для перепродажу теж можете, але за торгівлю товарами без первинних документів можете отримати штраф. Ну а про це ми вже з вами не один раз говорили в інших відео, тому кому цікаво, переглядайте. Також ви сміло можете оплачувати рекламу у Фейсбуці чи Гуглі з ключ-карти, жодних проблем. Не буде, зверну також вашу увагу на типову помилку. Ви маєте право перекидувати кошти з ключ карти ФОП тільки на свій рахунок без сплати податку. Якщо переказуєте третій особі, навіть якщо це ваша мама, чи дружина, чи сестра. З цього буде 18% податок на дохід, 1,5% військовий збір. На це звертайте увагу. Також є якісь міфи, типу, говорять, що кошти з рахунку ФОП можна виводити там раз в місяць чи раз в квартал, їх можна вивести тільки після здачі звіту чи після сплати податку. Такого насправді немає. Це міф, законодавство так не прописане. Ви можете хоч 10 разів в день знімати кошти зручним вам способом, але пам'ятайте про правила фінансового моніторингу, які ми з вами проговорили. Тим не менше, одразу не переключайтесь, а переходьте на моє. Наступне відео, яке бачите на екрані, впевнений, воно для вас буде корисним, актуальним. Побачимось в наступному ролику.